До Дня українського козацтва та Дня захисника України 13 жовтня у Центральній бібліотеці Слов'янська пройшов тематичний захід. На зустріч запросили молодь, представників Збройних сил України, волонтерів, істориків, краєзнавців. Головна мета заходу – формування національно-патріотичного виховання молоді та розуміння в учнів таких понять, як єдність і цілісність, герой і патріот держави. Багато хто зараз вже, будучи в 10-х класах або в перші роки навчання десь там в ліцеях, коледжах, хлопці дивуються таким звичайним поняттям, як коли вони чують, що батьківщина, як мати, має бути одна, і вона є одна. Не можна двічі давати присягу. І то ми стараємося кожним заходом, кожного дня, співпрацюючи з громадськими організаціями, співпрацюючи з школами, просто працюючи, виконуючи свою роботу, ми кожного дня говоримо про те, що ми повинні знати, шанувати своє коріння. Звичайно, треба шанувати історію свого народу, бо без історії немає майбуття. Для відродження історичної пам'яті про козацький період української історії в рамках заходу проходили книжкова та археологічна виставки. Представлені експонати, унікальні предмети побуту та елементи зброї 17 століття були знайдені при розкопках, що велися на території Торської фортиці. Наразі артефакти є доказом того, що Слов'янщина – це край, пов'язаний зі становленням та розвитком українського козацтва. От якщо я візьму моє покоління, ми вивчали історію нашого краю тільки по книгам, а тепер ми маємо матеріальне підтвердження. Тобто ці артефакти свідчать про те, що вже во второй половине 17 века на нашей территории появляются казацкие посты, сторожевые станицы, которые защищали южные границы Слободской Украины от врага. И они, собственно, свою задачу выполнили в тот период, способствовали заселению нашей территории. Вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності і територіальної цілісності України крізь призму Дня захисника України на захід прийшли бійці Української національної гвардії. Душевні розповіді воєнних викликали у учасників зустрічі великий інтерес та почуття поваги до сучасних героїв. Суть питання, кажуть, і основне питання, яке для нас сьогодні, це захист наших інтересів, нашої батьківщини, кажуть. І напередодні цього свята День захисника вітчизни, нам дуже важливо зустрітися з молоддю, поспілкуватися, почути один одного, тому що контакт з людьми, контакт особливо з молоддю, наскільки важливий, в тому числі для військових, в тому числі для мобілізованих, тому що земля в нас одна, батьківщина одна, ми, можливо, різні за віросповіданням, ми, можливо, різні за своїми якимись поглядами політичними і так далі, але ми одинакові і єдині, кажу, в своїй любові до батьківщини. Неабияку роль у формуванні в молоді активної громадянської позиції щодо єдності держави відіграє слово. Це не перестають доводити члени Національної спілки журналістів, які провели студентами і школярами диспут на тему патріотичного виховання. Єдність цінностей в суспільстві – це велика проблема на сьогодні, єдність вимог. Дитина приходить в школі і говорить одне – на вулиці підлітки, там старші, інше, а додому приходить, батьки можуть ще третій варіант запропонувати. І у дитини просто розщеплюється свідомість, на що їй орієнтуватись. Відтак такі заходи з залученням військових, з запрошенням студентської молоді і зусиллями нас, дорослих, ЗМІ, які потім це донесуть, творчих людей, поетів, художників, музикантів. Це дуже важлива робота і, мабуть, вона навіть і важливіша за от матеріальну відбудову Слов'янська, оскільки всі наші проблеми починаються з наших, те, що в нас в головах, те, що в нас в душах, звідтіля всі проблеми, звідтіля потім і воєнні дії. У ході проведення заходу звучали патріотичні пісні, вірші, демонструвалися фрагменти документальних фільмів відповідної тематики. Наприкінці зустрічі учням та студентам подарували пам'ятні сувеніри.